Наступна гостя інформаційного марафону Олена Білозерська, військовослужбовиця Збройних сил України. Олено, дякую, вітаю, що приєднуєтеся. Я хочу поговорити з вами про жінок на війні. Наскільки зараз українки пішли до війська? Як ви оцінюєте цей процес і в чому користь жінок на війні? Ну, є статистика, що зараз 17% українських військовослужбовців – це жінки. Користь, звичайно, величезна. І моя особиста думка, що, по-перше, зараз дуже багато жінок виконують бойові завдання на рівні з чоловіками. І в будь-якому разі всі жінки у війську виконують мотиваційну функцію. Чоловікам соромно залишатися вдома, соромно боятися, коли пліч-о-пліч ними воюють жінки, які не бояться. Ми з вами спілкувалися в останній відносно мирний час, коли не було такої гарячої фази війни. Ви приходили в студію зі своєю зброєю. Люди знають, що ви снайперка. І нещодавно знову з'являється інформація на російських ресурсах, що, вибачте, вас ліквідовано. Як ви сприймаєте цю інформацію і чому так уперто вороги хочуть про це повідомляти? Ну, наші вороги взагалі не скупляться на фейки, на будь-яку брехливу інформацію. Чого вони цього разу мене обрали мішенню? Ну, тому що вони мене знають, і їм хочеться додати собі балів, що вони не просто невідому цивільну жінку вбили, бо там була на відео невідома жінка в цивільному одязі, а якусь людину, яку знають, там, як снайпер. Ось. Це в моєму житті не вперше такі фейки. Перший раз, правда, так голосно, що аж навіть закордонна преса, навіть китайська, японська преса спочатку писала, що мене збили, потім, що це був фейк. Ну, знаєте, у мене ж бекграунд не зітреш, це зараз військова, а в минулому я журналіст з багаторічним стажем, я медійник, і я чудово розумію, що будь-які згадки про тебе в будь-якому контексті – це добре, навіть некролог, якщо він фейковий. Скажіть, будь ласка, а ваша подруга Галя з вами, і ви так само з нею зараз виконуєте свою функцію, свої завдання? Ну, скажу так, багато про функції завдання я, звичайно, військовий час розповідати не можу, але скажу так, вона зі мною. Вона з вами. Це добре. Я просто глядачам хочу пояснити, що Галя – це гвинтівка, з якою працює Олена Білозерська. Тому саме таке питання пролунало. Скажіть, будь ласка, зараз ваше життя – це життя таке без зайвої інформації для того, щоб ваше пересування було невідомо взагалі нікому. Тому я бачу, що ви включаєтеся, фотографія, ми не знаємо, де ви, з якого місця і взагалі. Так, зараз безпрецедентно люди навчилися зберігати військову таємницю, і це є добре. Це правильно. Правильно так робити, щоб не давати ворогам жодного шансу. Нічого вони не мають знати про українські підрозділи, проведення бойових дій і так далі. Скажіть, будь ласка, як багато в українських збройних силах снайперів? Я не володію такою статистикою, але вистачає. Є інформація, що росіяни масово відмовляються від загальної мобілізації. Наша розвідка повідомляє про те, що генерали не хочуть йти воювати в Україну, бояться. Що ви знаєте про це? Наскільки ми оптимістично можемо так оцінювати цю ситуацію? Я завжди по життю скоріше оптиміст, ніж песиміст. Їхня от така от єдина перевага над нами глобальна, у них більше гарматного м'яса. Більше людей і саме ставлення до них, як до гарматного м'яса. Бо у нас це наші солдати, це наші співвітчизники, це не гарматне м'ясо, розумієте? От. І, звичайно, у них немає мотивації, тому що їм нема за що воювати. Вони взагалі не розуміють, за що їх сунули. Якісь дебільні фейки, якісь біолабораторії, якийсь нацизм. Це все від них далеко, воно їм не треба. Ми боремось за свою землю, ми захищаємось, ми знаємо, за що ми воюємо. І тому у нас такий є бойовий дух, а в них є нерозуміння, за що вони тут і страх. Ще деякий час тому в світі панував міф, що російська армія – це друга за потужністю армія світу. Я так розумію, що з 24 лютого цей міф розвіюється з дня в день. Що ви скажете, якби ви оцінили, наскільки, на якому місці стоїть нині російська армія?
На якомусь не дуже високому, це точно. В інтернеті довго побутував популярний анекдот якраз на цю тему, що друга за потужністю армія світу могла б там розбомбити Вашингтон, могла б там повністю опанувати там контроль над земною кулею, але не мала часу, тому що вигрібала ліг десь на Сумщині. На Сумщині і в Чорнобаївці, як ми вже знаємо. Ну, так, і в Чорнобаївці. Так, і в Чорнобаївці. Війська російські, які прийшли під Київ і створили тут ну просто жахливі речі, але довгий час ми обговорювали те, що вони є просто банальними мародерами, вони крадуть побутові речі, дитячі іграшки. Я знаю, що для вас, я читала ваше інтерв'ю, що це є справа честі не мародерствувати, не брати нічого з убитих воїнів, брати зброю і документи, але не більше. От як ви поясните таку поведінку російської армії? Немає дисципліни, немає, чого не вистачає? Тут комплекс причин. Ну, по-перше, як тільки не вистачає, мародерство підриває мародерство і взагалі військові злочини дуже сильно підривають дисципліну будь-якої армії. Коли нема дисципліни, ці негативні явища посилюються. По-перше, вони окупанти. А окупанти завжди мародерствують, загарбники, коли це окупанти, на якій землі поводилися інакше. По-друге, вони ж просто живуть у злиднях. Я бачила фотографію в одному з звільнених міст, хтось з окупантів написав там на стіні, хто розрішив вам так красиво жити. Тобто це банальна заздрість. Вони такого не бачили. Так як у нас живе пересічна людина, у них там, мабуть, по їхніх селах глухих багатії живуть, розумієте? І вони заздрять, і хочуть від заздрощі, від злоби свої це просто знищувати. Прослухала останнє речення, тому що мені в ухо дають координати, що далі будемо робити по ефіру. Поставлю питання, яке я запланувала. Крім того, що вони мародери і вивозять все, що можуть вивезти, готуються не воювати, а красти, так би мовити. Вони ще й порушують усі правила війни, якщо можна так сказати. Вони стріляють в цивільних, розстрілюють карети швидкої допомоги, стріляють дітей, знущаються. Знову ж таки, пояснення цьому – це тому, що такий менталітет російської армії, який виховувався там десятиліттями, і внаслідок КДБ-ської і оцієї НКВД-ської системи, як ви вважаєте? І це теж. Плюс на все накладається озвіріння і страх. Вони ж несуть шалені втрати, вони це бачать. Їм страшно, це злість і страх. І вони мстяться на тих, кому легше помститися. Це, знаєте, це ж примітивні тваринні інстинкти. Навіть у пташнику старша курка клюнула молодшу курку, та зразу піде, знайде ще меншу, слабшу, її клюне, обов'язково. Тобто це таке абсолютно низьке, таке от. Вони просто бояться, просто заздрять, просто поводяться як окупанти. І так, ви дуже правильно сказали, під час кожної війни, під час бойових дій завжди можливі ексцеси. Ну, коли, знаєте, коли артилеристи там схибили, влучили цивільний об'єкт, або коли солдати закатували полоненого, це було в усі часи на всіх війнах. Але те, що роблять росіяни, це не поодинокі ексцеси, це свідомо, і це можна вже назвати геноцидом. Це свідома політика знищення українців, знищення всього українського, типова окупаційна поведінка, тобто їх можна порівняти не тільки з Гітлером, більше ні з ким. Ну і з Радянським Союзом, на окупованих Радянським Союзом територіях сталінських часів. Все, це окупанти, це не люди, і це свідома політика скоєння військових злочинів, за які ті, хто виживуть на війні, мають потім відповідати в суді за всією суворістю закону. Ну і останнє питання у мене таке комплексне. Як ви турбуєтеся про свою безпеку зараз? І як складається ваш день? Коли ви прокидаєтеся, як ви тренуєтеся? Розкажіть, от побут жінки-снайперки. Ну, зараз вже не до тренувань, скажу чесно. Тренуватися треба було раніше. От, ну, саме у мене. Якого чіткого графіку у мене немає. Що треба робити в даний момент, те я і роблю. А що стосується безпеки, це не лише зараз, це старалася робити все життя, і всім раджу, і цивільним також. Для того, щоб добре відпочити, треба коли ти знаходишся в зоні підвищеної небезпеки, то для того, щоб добре відпочити, треба знаходити для сну, для відпочинку найбільш безпечне в цьому районі місце. Як правило, це підвал, як правило, це сховище. І тоді навіть, якщо починається обстріл, то ти вже знаєш, що тобі не треба нікуди бігти, ти вже зробив для захисту свого життя все, що від тебе залежало. І навіть не прокидаєшся і спокійно спиш. Я от, наприклад, якщо є підвали, то я сплю в підвалах. Це набагато краще, ніж вночі підриватись, коли бігти.
Дякую, спасибі, Олено, за те, що ви робите, і за ваші поради. Олена Білозерська, військовослужбовиця Збройних сил України. Так от жінки на війні себе проявляють, українські жінки.